Новий кримінально-процесуальний кодекс містить ряд найважливіших новацій, які докорінно змінюють процедуру розслідування злочинів, а також запроваджує практику взяття на поруки, внесення застави, застосування домашнього арешту. Передбачається, що новий КПК захищатиме права людини і посилить відповідальність правоохоронних органів. Слов'янські правоохоронці запевняють, до роботи за новим кримінальним кодексом готові. В принципі, всі слідчі работают на компьютерах, эти компьютеры подключены в единую сеть, каждый следователь имеет электронный, так называемый электронный ключ, и в принципе готовы, обучены работать. Нюансы будут, но будем отрабатывать. Втілення новацій КПК може розпочатися вже навіть на перших хвилинах 20 листопада. Міліція реєструватиме заяви громадян про злочини вже інакше, ніж було досі. То зараз виїхав на місце происшествия, якщо дії тих чи інших лиц содержать состав преступления, сразу же буде відкриватися уголовне провадження, так називаємо. И сразу же лица будут признаваться потерпевшими, допрашиваться свидетелями, назначаться не исследование, а экспертизы. То есть это ускорит и облегчит, скажем так, и ускорит процесс защиты граждан от преступных посягательств, ну и, скажем так, облегчит в некотором роде нам работу, потому что не будет вот этого то объяснение, и народу легче будет, что их то объяснение, то протокол, то еще что-то. А здесь уже сразу будет делаться все на протоколы, на постановления. Новий кодекс додасть роботи слідчим, яких у Слов'янському міськвідділі наразі 48. Втім, жодне повідомлення не залишиться поза увагою правоохоронців. Передбачена відповідальність і для тих, хто забажає наочно перевірити ефективність роботи міліції. Хотів би предупредити, що существує як адміністративне наказання за ложний визов. А если заложенный вызов и при этом ложный донос в совершении какого-то тяжкого или особо тяжкого преступления, в том числе и уголовного преследования. Поэтому здесь я не советовал бы людям с этим играть. Я еще раз повторяю, как милиция выезжала на все происшествия, так она на все происшествия будет выезжать.